вітання. Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Півтора тижні, як на Сумщині, почав діяти воєнний стан. Особливих змін у зв'язку із введенням нового правового режиму жителі області майже не відчули. Ну, хіба що блокпости на в'їздах до регіону та розпорядження, що отримали міста області, про обстеження захисних споруд і посилення роботи з призову. Введення на Сумщині воєнного стану. Територіальна підсистема єдиної державної системи цивільного захисту переведена на режим роботи в особливий період. На Сумщині понад 1000 захисних споруд. Майже половина належить до комунальної власності. Тож і відповідальність за ці об'єкти мають нести місцеві органи влади. Немає ніякої роз'яснювальної роботи в містах і районах, як вести себе населення при авіаударах, при артилерійських обстрілах, де захисні споруди, їхні адреса, їхні таблички. Тобто це відсутнє. Що повинні зробити на даний час мери міст, голови об'єднаних територіальних громад? Вони повинні провести обстеження всіх захисних споруд, які у них є. Окрім цього, говорить начальник департаменту, слід опрацювати плани евакуації. Зокрема, визначити транспорт, яким у разі необхідності зможуть евакуювати людей. Поки що ми не отримали вказівок від обласної адміністрації, тому що ви знаєте, що військово-цивільна адміністрація не вводиться в нашій області. Я не знаю, як в інших областях, але в нашій точно не вводиться. Тому ми з вами на нас з вами покладається більшість тих робіт, які треба виконати. І, в принципі, і також і відповідне і керування, і реагування по всім напрямкам забезпечення дії під час воєнного стану. За словами очільника міста, новорічні заходи скасовувати не будуть. Можлива заборона гулянь у місцях великого скупчення людей. Натомість ситуація з призовом на строкову службу катастрофічна, говорить керівник обласного військкомату. Тому просить міську владу посилити роботу. Я звертаюсь до керівників підприємств, установ, ЖЕКів, власників будинків і так далі. У нас зараз критична ситуація по призову громадян на строкову військову службу. Лише 34%, тому я звертаюся до вас. Нам надали ще додатково, незважаючи на те, що основні відправки вже відправлені, надано ще 10 діб для того, щоб підтягнути справу. Підтягувати справу буде не капітан Лисенко, а майор. Міський голова отримав нове військове звання. Надіюсь, що і надалі Олександр Миколаївич буде прикладати всі зусилля з вами разом для того, щоб наша обороноздатність міцніла. Про заслуги не у військовому, а цивільному місцевому самоврядуванні. Далі інтерв'ю сумчан. З нагоди дня місцевого самоврядування, професійного свята усіх працівників сільських, селищних, міських та обласних рад, яке в Україні щорічно відзначається 7 грудня, ми запитали, чи знайомі жителі обласного центру з місцевими депутатами та чи задоволені їх роботою. Ви знаєте, я мало, так сказати, знаю їх роботу. И как-то не очень... Вот сделали, допустим, мост, мы это видим. Остальное, то, что мы не знаем, не видим, ну, что ж тут сделаешь. Вот. А так, конечно, можно было бы больше сделать, потому что мне, например, не нравится. Мы всегда хвастаемся, какой у нас красивый город, какой у нас... Чем он красивый, если центральная площадь безобразная? Просто безобразне. Ну, знаю тільки Лисенка, нашого мера, більш нікого. До речі, він мій почти майже сусід. От. І я довольна. А що толку, що ми їх знаємо? Ну що, а що, нічого хорошого. Ніхто нічого нам не дав. Та в нас у домі вони живуть. Ну, вони мало нам що роблять. Не худо казати. Знаєте, я не знаю їх імені і отчества, от просто, може, стидно, що не знаю. Я працюю у 4-й лікарні, так нам там депутати зробили ремонт трошки. Я їм вдячна. А хто такі вони, я їх не знаю. Остались неізвісні, ну зробили. Я з ними не спілкуюся. І вони нас слухають там. Приміром, я симпатик батьківщини, можна так сказати. І міський голова. Ну, як неоднозначно відзивається Олександр Олексійович Вегера, але я із ним працював, ну, моя трудова діяльність з ним була пов'язана. Я вважаю, що це один із спеціалістів, на яких можна сказати, держиться
житлово-комунальне господарство. Я, ну як, щоб сказати, що на відмінно, але четвірку, я б сказав, як по п'ятибальній системі я дав би. Я не знаю, чим депутати думають, що вони для людей роблять. Я з ними, вони до нас ніколи не приїжджають, ніколи не ведуть ніяких, кого я можу знати. Я проживаю на Ремісличі, ну до нас ніхто не приїжджав, щоб там на яку-то співбесіду, що нас інтересує. Ми роботу їхню, ніхто не задоволений. Ніхто. Тому що вони сидять там, як діти малі. Один той, заходіть. Що це таке за депутати? Первокласники сидять за партою, а вони ні. Є такий Жиленко, котрий у нас депутатом, я його ще в очі не бачив ні разу. Хоч ходив тричі, там просив когось, до сих пір нема. Мер-то у нас, я знаю, пан капітан бивший. Я би Лисенко побажав пожорстче оцих депутатів давить і подивитися, хто чим займається, і щоб був отчет. А якщо нема, вони, як я подивлюсь по телебаченню, да, показують суми, там, этот. Ну що, я вам скажу так, хай буде грубо, ви подивіться, які пики у депутатів, а? За тиждень лайном не обмажеш. Ну, місцеві депутати, я не дуже так впечатлення хорошого місцевих наших депутатів. В основному мер старається. Слышав, видів Перепьока, ну всі його ругають по-страшному. Вот это да. Всі, а ви? Чи ви про нього? Так же само. Ну, в основному, у нього діяльність маршрутки і тормоз для комунального транспорта. Конечно же, больше, чтобы они с местным народом работали, а не с местным карманом. Я никого в политике вообще слабый, бачу, что труба дело в стране. Я бажаю им хотя бы пожить, ну хотя бы месяца три на зарплату, яку вони постановили мінімальну, і попробувати заплатити за комуналку или... Ну, вообще просто пожить, як обычный человек, открыть свои очи и подивиться, в каком мы какашки, в якими. Ця страна вся. И все. Открыть очи, будь человечными, будь полюдяніші. И все, в принципе. Міську владу я, ну, я їх і поважаю, но все равно мені, щоб вони робили краще. Плохо. Не удовлетворительна робота. Чому? Поясніть. Чому? І з отопленням в цьому году було взагалі, коли нам дали КСПУ, коли дали отоплення, дуже пізно. Раз. І все дорожає. І все дорожає, два і далі. Зайнялись той Лисенко, займається тротуарною пліткою, більше нічим. Своїм бізнесом, да, маршрутками. Більше треба вдивляти тот і ціни знижати. А за отоплення взагалі мінус, глибокий мінус. Більше народу внимання уділяти, а менше собі гребти. Ой, знаю я їх, ну, треба других їх, не треба нам вже. Ну, не дуже хорошо не працюють, я вам скажу те. Ага, що їм побажаєте? Здоров'я побажаю, хай йдуть віддихати. Три години зібрання за участі керівництва ТОВ «Сумитеплоенерго», представників НКРЄКП, міської влади та громадськості щодо підвищення тарифів на тепло та гарячу воду не обійшлося без штовханини. Так, у Сумах провели відкрите обговорення проєктів Нацкомісії, які коригують ціни на такі послуги. На відкритому обговоренні, яке проводить ТОВ «Сумитеплоенерго» спільно із НКРЄКП, повен зал сумчан. Більшість не згодні із черговим зростанням тарифів на тепло та гарячу воду. Тариф не змінюють, зазначає директор підприємства, а коригують. Це викликано необхідністю підіймати заробітну плату та більшою мірою новою ціною на газ, яка згідно постанови Кабінету міністрів із минулого місяця зросла на 23,5%. На даний час діючий тариф за одну гігакалорію складає 1339 гривень. Проєкт тарифу – 1529 гривень. Тобто різниця складає 199 гривень. Акцентую вашу увагу. Газ піднявся на 23%. Послуга здорожчає на 14,2%. Перш за все, це завдяки тому, що частина обладнання Сумської ТЕЦ працює на вугіллі. Тариф для бюджету, він знижується на 10,3%. Тариф для
Категорії інші знижуються на 15%, релігія також на 10%. Сплачувати за новими тарифами користувачі суми теплоенерго будуть вже з січня 2019 року, після остаточного схвалення постанови нацрегулятором. В маї місяці ще передбачена друга частина цієї постанови, яка буде також збільшувати тариф на газ. Тому це вимога вже законодавства на сьогоднішній день. Відкриті обговорення тривають кілька годин. А то, що газ піднявся, та ми не споримо, що газ піднявся. А то, що зарплати людям потрібно піднімати, які працюють в складних умовах на Сумській ТЕЦ, ми теж розуміємо і теж просимо їх підняти. Тільки вони забувають, що в структурі тарифу зарплати займають 2%, а повисять хочуть на 14%. От. Тобто вони маніпулюють, вони прикриваються працівниками. Всі ви бачили, що ползала – це працівники. Вислухати керівників Суми теплоенерго та представників Нацкомісії присутні відмовляються. Зрештою, зібрання проростає у сутички і штовханину. Та найбільше сумчани обурюються проведенням зборів в умовах воєнного стану. Ганьба! Ганьба користуватися військовим станом для підвищення тарифів! Я порушую режим воєнного стану кримінальної відповідальності. Все, я вас попрошу. Сьогодні воєнний... Ви нас не хочете почути щодо введення воєнного стану. Шановний Олександр Олегович, я довожу до вас особисто, що на сьогоднішній день комісія не отримала жодних обмежень у зв'язку з введенням воєнного стану. За словами Олександра Соколова, до громадських обговорень мають бути залучені як представники підприємства надавача послуг, так і громадськості. Думки всіх сторін мають бути внесені до протоколу, тому паралельно обрали власного голову комісії та секретаря. А протокол із підписами сумчан направлять на розгляд НКРЄКП. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. Відкриттям тижня, безперечно, можна назвати капітально відремонтований міст по вулиці Горького в Сумах. Роботи на об'єкті тривали впродовж 4 місяців. Вартість реконструкції – понад 5 мільйонів гривень. Ремонт мосту по вулиці Горького розпочали ще влітку. Тендер на реконструкцію виграла компанія «Сумимостбуд». За цей час відновили дорожнє покриття, тротуари, встановили ліхтарі, відбійники та нову огорожу. Завдання було поставлено до грудня. Будівельники справилися з ремонтом мосту, потрачено коштів було, був проведений тендер, ця цифра налічує 5 мільйонів 379 тисячі. Цю цифру будівельники вклалися, ви бачите, маємо гарний результат. Сьогодні міст відкриває для водіїв та пішоходів. Зараз ми включаємо переключення світлофорів, встановлення додаткових знаків. Міст зроблений з освітленням, відповідною заміною безпекових обмежувачів, відповідно з облаштуванням також нового асфальтного покриття і з облаштуванням також перил. Ви бачите, вони більш сучасніші і вони співпадають з головним символом нашого міста – гербом. Міст по вулиці Горького збудований у 1962 році. Сумчани неодноразово нарікали на його аварійний стан. Тепер оновленням задоволені. Бачу, що дуже гарно. Гарно дуже. І буде удобніше, ширше якось стало. Нормально підремонтували. Тільки помпа не нравится. Это ж рядовое событие. А сейчас что, президента ждут? Или что, на открытие рядового, так сказать, объекта? Это самый красивый мост. А вот эти бедренники, как вам взагалі? Це дуже якісно зроблено. Вот. І, ну, одним словом, претензій я не бачу. Як пішохідна доріжка, ну, бачите, я по-українськи. Як пішохідний перехід, так і центральна дорога,
сделано на очень высоком уровне. Полностью доволен качеством построенного моста. Немножко затянули во времени, конечно, было неудобно, особенно когда перекрыли пешеходную часть. Но в целом, я как житель улицы Горького очень рад и доволен, что в скором времени, так понимаю, сегодня его откроют. Так что властям, там, кому не знаю, только большое спасибо. Директор департаменту інфраструктури міста отримує сертифікат від Олександра Лисенка. Ігор Іванович, далі, будь ласка, підтримувати в такому ж режимі, щоб було все добре. І далі не зупиняйтеся на цьому. З 4 грудня тут курсуватиме комунальний транспорт. У планах на наступний рік – реконструкція мосту по вулиці Харківській. Проєктно-кошторисна документація вже розроблена. Марина Карпенко, Андрій Чищенко, АТВ. Офіцерське звання та ордери на власне житло. У Сумському національному аграрному університеті відзначили День Збройних сил України. Погони молодшого лейтенанта отримали випускники кафедри військової підготовки, працівники навчального закладу, які служили в АТО, квартири. Це як учаснику бойових дій, тобто це видавали при отриманні звання, це в частині видавали. Це наш частинний знак був, а це нам на покрову від президента кожному свою дали, там кому за участь в АТО, кому за гуманітарну допомогу. Молодший сержант Андрій Муха має нагороди за участь у бойових діях. У 2015-2016 роках він захищав кордони України на Сході. Перших два місяці ми були в учебному центрі у 240-му в Житомирі, а потім нас перекинули в Дружківку, Донецька область. І там у нас почалась служба. І 8 апреля 2016 року ми пішли вже на дембель. Андрій закінчив снагу і залишився працювати в університеті. За місцем роботи і отримав повістку. Сумський університет НАУ, він на протязі моєї служби в АТО, тобто він допомагав нам, він і харчі нам давав, і форму висилав. По завершенню служби став у чергу на отримання квартири. По міській черзі я вже стою, ну ставав у 16-му році, 6 тисяч якийсь. Має статус учасника бойових дій і водій університету Ігор. Покровське, Золотоє, Троїцьке, Новозванівка. Чоловік був у зоні бойових дій рік. Увесь цей час вдома чекала маленька донька. Переживала, плакала. Ну, держалась, терпіла і дождалась. У 27-му річницю створення Збройних сил України випускники і працівники СНАУ отримують ордери на власне житло. У складі 15-го окремого мотопіхотного батальйону «Суми» протягом 2014-2015 років. Житло для бійців надав Сумський національний аграрний університет. Це ті квартири, які знаходяться практично на території університету. Вони, ці комплекси, побудовані разом із компанією Федорченко, де отримали приблизно 30 наших викладачів і співробітників квартири, в тому числі дві профспілковий комітет виділив для учасників бойових дій. І, як я вже говорив, Ігор Жученко, він практично в перші дні військової агресії разом із автотранспортом Сумського національного аграрного університету приймав участь у бойових діях. Андрій був призваний трошки пізніше, він у іншій аеромобільній бригаді служив, але також учасник бойових дій. Із початку збройного конфлікту на Сході у СНАУ провели більше 20 благодійних акцій. Військовим передавали продукти харчування та необхідне обладнання. Від себе особисто, а так від нашої спілки, хотів би подякувати ректору вашого вишу за ту роботу, яку він проявляє до учасників АТО, і також вручити невелику таку подяку від нашої спілки. Володимир Іванович. В університеті працює військова кафедра. Понад 500 студентів проходять повний курс підготовки офіцерів запасу. У День Збройних сил звання і погони молодшого лейтенанта отримують 6 студентів. Серед слухачів військової кафедри і юнаки, і дівчата. Отримати другу освіту – це цікаво тим, що ми дізнаємося більш детальнішу структуру саме військову. Дівчині це потрібно, щоб бути більш організованою та мати шанс війти в військові структури. Це перспективно, актуально в даний час, тому я обрала саме цей напрямок. У Сумському аграрному університеті працюють і навчаються 200 учасників АТО. Студентами є більше 100 дітей військових.
У трьох батьки загинули, боронячи Україну. Збройні сили – це запорука нашої незалежності. Збройні сили – це та, як я вже сьогодні казав, єдина інституція, якій найбільше довіряє українське суспільство сьогодні. І збройні сили – це наша надія на те, що Україна все ж таки буде незалежною, що Україна відновить всі свої кордони, що Україна поверне ті тимчасово окуповані території, які окупувала Російська Федерація, і буде мати можливість розвиватися і становитися насправді потужною європейською державою. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре, там є, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля. Тетяна Мастіпан, Руслан Павлов, АТВ. Вірний і непохитний син України. З нагоди 140-річчя народження Олександра Олеся на батьківщині поета у Білопіллі влаштували масштабні заходи, серед яких флешмоб, круглий стіл і літературно-мистецький вечір. Юні білопільчанки поспішають зробити патріотичне фото на тлі районного будинку культури. Усередині розгорнулася яскрава мистецька експозиція. Гостей заходу зустрічають красуні з минулого – Віра Сватковська і Марія Фабіанова, жінки яких кохав Олександр Олесь. Сьогодні ми вирішили і відтворити ту добу, ту епоху з наших браннях. День народження нашого земляка Олександра Олеся – це завжди знакова подія. І щорічно на Білопільщині проходять масштабні заходи. Хто відвідує наш захід, хто доторкнувся до тієї епохи і відчув лірику Олександра Олеся. Ти знов прийшла, щоб всі чуття холодні вогнем страждання запалить. Якщо юним українцям добре знайомі казки і абетка Олеся, то дорослим від поета цінний подарунок у вигляді любовної лірики. Сміються, плачуть солові, і б'ють пісняви в грани. Цілої її. Надихали поета і краєвиди Верхосулля. У Білопіллі поет прожив до своїх 15 років. Сам дух, напевно, Олеся, присутній у нашому районі, як то кажуть, він плоттю пішов далеко, але поповина залишилась тут. Іван Головченко є головою журі конкурсу імені Олеся «І розквітнув мій перший спів». Ті, хто став його переможцями і призерами, отримують свою порцію слави і визнання. Звернули увагу, що це дві сестрички. Літературно-мистецький вечір збирає поціновувачів українського мистецтва і поетичного слова з різних куточків Сумщини. Начальник обласного управління культури передає вітання від очільника Сумської облдержадміністрації Миколи Клочка. Особливі слова подяки я хочу сказати на адресу районної бібліотеки. Саме завдяки старанням цього колективу в свій час було створено музей Олександра Олеся. Саме завдяки фахівцям бібліотеки проходить сьогодні конкурс, який в цьому році зібрав 101 учасника. І це говорить про те, що у Білопільщини є майбутнє, що ваш край дуже багатий на таланти. Білопільчани обіцяють так тримати і надалі. Хочу висловити слова вдячності вам особисто, Миколі Олексійовичу, Володимиру Миколаївичу, за те, що ви підтримуєте нас в нашому патріотизмі, в наших спогадах про великих людей, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Багатогранний і геніальний, у творчості Олеся є пророчі вірші. Сьогодні під них виборюють перемогу захисники України, а юне покоління у творчості видатних земляків знаходить поштовх для подальшого розвитку. Олександр Олесь – це така постать, з якої ми, молоді, повинні брати приклад. І мені приємно, що я родилася в такому краї, Олесовому краї, що я є білопільчанкою і що я отримала перше місце. Я, як представник молоді, повинна цікавитися його творчістю, надихатися його творчістю і поширювати її серед своїх однолітків. Постійно треба вдосконалювати свої вміння і таланти. І я дуже вдячна цьому конкурсу, що він дає змогу представити свої таланти серед однолітків у своєму місті. На місці Покровської церкви, де хрестили маленького Сашка, Олеся,
10 років тому встановили пам'ятний знак. Іменем видатного земляка у Білопіллі названі сквер, вулиця, бібліотека і музей – єдиний в Україні. Втім, де б не були, згадку про Олеся білопільчани завжди тримають в своїх серцях. Для тебе срібно розлила. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Композиція «Червоний барон» джазового ансамблю «Араміс» увійшла до першої в незалежній Україні грамофонної платівки. Вініловий диск був випущений українським джазовим музикантом, піаністом та організатором фестивалів джазової музики Сергієм Карашинінніковим. Джазовий ансамбль «Араміс» створений майже чверть століття тому. У червні наступного року колектив святкуватиме 25-річний ювілей. Сергій – один із старожилів ансамблю. Говорить, за цей час мінялась і музика, і склад групи, але незмінною лишалася назва. Все почалося з того, що ми в далекі 90-ті працювали в Польщі, і там так вийшло, що названня не було у групи. Була група, працювали, виступали. А от поляки все время спрашивали, ну как вас, ваша группа, как, от, допустим, кому-то другому сказать, там, хорошо ребята играют, и как? А мы, то нам как-то все равно, главное, что играем, и все. И они придумали, один из поляков говорит, давайте пусть будет «Арамис». Ми, чому «Араміс»? Вони говорять, та я зараз книжку якраз читаю «Три мушкетера». Джазовий ансамбль «Араміс» – багаторазовий учасник фестивалів. Музиканти звикли до нових сцен і подорожей, але кожного разу спілкуються з глядачем як з другом, якого давно не бачили. Говорять, їх творчість – мікс щоденних репетицій, імпровізації і навіть хімії, яку важко пояснити. У музиканта, в принципі, наїття завжди присутствує, воно не може як-то уходити або приходити. У нас є якась хімія определенна, ми дуже добре, я сподіваюся. Сотрудничаем, взаимодействуем, общаемся, и есть тяга просто один к одному, и получается и результат от того хороший. Декілька днів тому колектив отримав платівку, яку випустив організатор черкаського джаз-фестивалю Сергій Крашенінніков. Это первая грам-пластинка, которая вышла в Украине. И Сергей Крашенінніков планирует эта пластинка называется Volume 1, то есть первый диск, а всего будет 3. Но самое главное, что они вошли в первый диск. Многим нравилось и нравится сейчас именно звучание грам-пластинки, там совсем другой саунд. Противоположные цифры. Это на сегодняшний день тренд, мода, и уже во всем мире перешли на грам-пластинки, их покупают, и я вот сейчас тоже озаботился где-то проигрыватель купить. Раньше выкидывали пластинки, а теперь их надо собирать. На платівці записані 8 композицій джазових колективів з різних міст України. Такий формат обрали, аби запобігти копіюванню. До того ж, за словами музикантів, грам-платівка має унікальне звучання. До збірки кращих джазових творів увійшла композиція «Арамісу» під назвою «Червоний барон». Сьогодні джазовий ансамбль «Араміс» готується до концерту у Сумській обласній філармонії, який відбудеться 20 грудня. Крім цього, у наступному році планують гастролі до Запоріжжя та Івано-Франківська. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. А з 9 по 11 грудня в Сумах відбудеться джазовий фестиваль «Джаз Без» за участі виконавців з Польщі, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, а також України. Є варіанти цікавого і змістовного дозвілля на вихідні. А на сьогодні все. Побачимося за тиждень.